Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми поговоримо про те, як підготуватися до майбутньої насуваючоїся на нас страшної зими, коли може бути ні світла, ні опалення в містах і т.д., як до цього підготуватися якомога краще, які можна придбати речі, такі доступні, я вважаю, речі. Я не буду сьогодні говорити про якісь там дорогі сонячні електростанції за тисячі доларів, які можуть собі дозволити одиниці, і вони вже собі її дозволили, якщо можуть. Так би мовити, вже в них все. А таке відео ширпотребне для основної маси населення, що може придбати кожен. До речі, якщо ви перший раз зайшли на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще, найдешевше, найпростіше опалення на сьогоднішній день. От, сам сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, теж такий економ-варіант народний для опалення, там таке електроплитки, я користую нагріва води і т.д. і т.п. І сонячний колектор повітряний теж для опалення. Ну, якщо сонце є, мені взагалі не потрібно вмикати тепловий насос, бо є сонце, воно мені дає достатньо енергії, навіть взимку, на все. О, і вітрогенератор у мене є, все це плейлисти розкладено по плейлистах, заходьте в опис під відео, там все є. О, дивіться, що вам цікаво. О, але найперша все ж таки порада буде не про речі, які можна придбати, а я раджу всім вже давно це зробити, я це й до війни радив, і зараз переїдьте в село. На цю зиму краще переїхати в село. В селі й безпечніше, і якось простіше організувати в своєму частному будинку всю цю альтернативу, всю цю незалежність, бо, розумієте, треба те, що централізація в наш час, оцей наш час, це дуже погано. Дуже погано і дуже ненадійно. Централізоване це опалення, централізоване енергопостачання, централізована вода, одне влучання, один якийсь там поломка, чи щось ще станеться, бо воно все старе, як ви знаєте, там ще й розбите, і ще й старе, зношене, і все. І десятки тисяч людей залишились без світла, там опалення, без всяких засобів до існування. Як? Що в тій квартирі робити? Ставить буржуйку, розпалювати костер якийсь? Ні, ну це ж дурня якась, таке ніхто не... Тому це буде найкраще. Якщо ви навіть сумніваєтесь в цьому, там, чи буде так погано, чи ні, то хоча б підготуйте місце для такого відступу, так би мовити, да? Куди відступати, случай чого, щось трапилося, місто замерзає, нічого нема, ви собі спокійно зібрали речі, сіли в машину там чи на автобус і поїхали в свій підготовлений там дачу чи будиночок батьківський, там, де ви вже завчасно, зараз там відбудували свою пічку, там поставили плиту якусь, запасли трохи дров хоча б на перше время. Тобто у вас вже є варіант до відступу, ви вже план Б, так би мовити, да? Вже у вас є цей в голові, і в случай чого ви собі спокійненько з'їхали і без проблем, без істерики, без паніки, все у вас складеться нормально. Тобто в селі буде найпростіше, але цей план Б треба мати, хоча б треба мати, якщо ви не хочете зараз виїхати, хоча б я виїхав зараз би. О, бо взимку довбати замерзшу глину, замазати якісь дірки в печці, ну це буде зовсім не цікаво. І так про речі. Вважаю першу необхідну річ, яку треба мати кожному. О, це акумулятор. Акумулятор може бути такий, це літій залізофосфатний, може бути любий, хоч автомобільний, бажано більшої ємності, звісно, хоча б 100 ампер чи більше, ну 60-ка це таке воно. О, хоча б якийсь. І точно, що він має бути якийсь живий, хоча б трохи так, да? Ну не трохи, а мабуть живий, гарно живий, да? Такий недохляк. Бо з дохляка ви самі розумієте, що ви отримаєте, яка там зарядка, яке там користування. Дохляк ні. Так що завчасно раджу придбати акумулятор, хоча б автомобільний, хоча б самий дешевий, там якийсь, якщо ви не можете якийсь нормальний, там літієвий чи літій залізофосфатний, предназначений для цього. О, це у нас базова річ. 12 вольт, вважаю, така базова напруга, сама така популярна і ходова. О, з 12 вольт легко зробити 5 вольт. Там оці поніжайки маленькі такі, на Аліекспрес їх море, копійчані, вони коштують копійчані, вже з розйомами під USB, накидаєте на клеми його, там все,
Вона може або 5 вольт робити, або там з регулюровкою, можете 6, якщо вам треба, 9, там можете 8, 3, скільки вам кому треба, там вже з розйомчиками воно все є. Так само і повишайку, якщо взяти, тобто якщо у вас є до цього акумулятора поніжайка і повишайка, ДЦ-ДЦ, вона так на Алі пишеться, модуль поніжаючий чи повишаючий, ДЦ-ДЦ, ну і там діапазон напруг вхідних і вихідних, теж на це треба дивитися, то у вас вже буде люба напруга постійного струму в хаті. Ви можете і зарядити смартфон, телефон з цими поніжаючками копійчаними з Аліекспрес, ноутбук, якщо вона там 19-20 вольт, то повишайка, звісно, 12, вона зробить вам 19, підключаєте напряму до ноутбука і користуєтеся. О, тепер питання, як його зарядити, цей акумулятор, ну, бо, звісно, він ж колись висмокчиться. Якщо, звісно, ну, довго буде. Якщо довго не буде електроенергії, то тут тільки сонячна панель. Тільки сонячна панель. О, ну, генератор бензиновий, я не вважаю, що це такий варіант доступний для всіх. І про них вже багато що казали, не буду, не хочу про них говорити. О, і собі я таке не хочу. Сонячна панель – це якщо довго не буде електроенергії. Бо тут вже свій треба генератор. От, там тиждень, чи може і більше, тут вже без панельки не обійтись. Якщо будуть просто планові відключення, там на якісь години кожен день, там 50% є електроенергія часу доби, і 50% нема, то вистачить простого зарядного від розетки, тобто поки є електроенергія в мережі, ви собі заряджаєте акумулятор, нема, розряджаєте і користуєтеся. Я ж кажу, з поніжайками з цими у вас буде завжди люба напруга постійного струму. Ще б непогано було б інвертор такий мати до 12 вольт сюди вхід, от такі його характеристики. Це автомобільний інвертор, маленький, зручний, його можна з собою взяти, до речі, з чистою синусоїдою він. О, 300 Вт його номінальна потужність, максимальна 600 в піковій. В мене є відео, що може цей інвертор, теж дивіться, там десь є, там, здається, чи ВНР. Ну, коротше, знайдете. Якщо не знайдете, то пишіть, я оставлю посилання. Що він може, цей інвертор? Він може багато. Він у мене навіть холодильник запускав. Ну, маленький холодильник такий, звичайний, але він такий, у мене холодильничок маленький. Там, здається, 90-ваттний компресор. І він його таки запустив. Я теж здивувався. О, насос він запускав у мене навіть для води скважений. Ну, там насос такий на 110 ватт в системі теплового насосу. У вас, мабуть, такого насоса немає, але ж запускав так, що може бути і вода. До речі, з водою те, що було не було проблем, знаю, багато хто з людей понаставляли цих насосних станцій, всі надіються на електроенергію, що буде. Не надійтеся, краще поставте ручний насос. Ручний насос на вашу скважину, це буде простіше і дешевше, ніж городити такий інвертор, ну, такий, на ваш насос на станцію 600-ваттний такий не піде, там треба величезний інвертор, мабуть, кіловата на 2, плюс величезний акумулятор, щоб його запустити, тому я вважаю, це не цілесообразно і недоцільно, таке краще ручний насос на скважину. Є світло, хай станція працює. Нема світла, ручний насос сталися і накачали, все, у вас вода є, все є. Або якщо криниця є, то взагалі ніяких проблем. От, от такий інвертор, да? Ну, і що ви там ще можете багато що включити, бо він робить 220, чисту синусоїду, 50 Гц, ну, той самий струм, що і в мережі в розетці, тобто багато. Котел газовий якийсь можна включати, циркуляційний насос, хоча про циркуляційні насоси, до речі, дійшли ми для опалення. Оце в мене є теж відео, там заходьте не в тих плейлистах, що будуть під відео, а на канал заходите, і там будуть плейлисти, там всі плейлисти, тільки треба зайти на канал. Там я показував, в мене є плейлист, серія відео «Енергонезалежне опалення». Тобто я робив там експерименти, включав цей 100-амперний акумулятор за цим інвертором на звичайний насос циркуляційний 220, отой що 220. І на мінімальній потужності, там три переключателі, ви знаєте, він на цей акумулятор висмоктував за добу безперервної роботи. Це не діло, так не буде. Звідки його потім заряджати, якщо буде, не буде той електроен. Тобто ви його не зарядите, ви його тим циркулем розрядите, а зарядить не зарядите. А от з таким насосом, о, це зовсім друга справа, це 12-вольтовий насос, він не потребує ніякого інвертора, оцей кабель можна його взагалі одрізати, я його одрізав,
клями накинув на акумулятор, або через оцю копійчану, я ж кажу, вже поніжайку, бо цей насос, він може регулюватися від 6 до 12 вольт, тобто він на 6 працює, ну, звісно, він менше буде брати електроенергії. Об'єм прокачки заявлений 350-700 літрів за годину, от, до 500 сантиметрів, це під підйом, да, води. До 5 метрів навіть може піднімати. Ну, це все, звісно, під питанням, оці всі 5 метрів китайські. О, але я його вже під'єднав, я там в плейлисті на відео показував, кому цікаво, заходьте, дивіться. От, він у мене байпасом під'єднаний, паралельно тому, що на 220 він як основний, а цей байпасом паралельно з кран, там краніка два просто переключаєш, так що я вже якби підготувався до, о, і він прокачує, у кого система не може працювати без циркуляційного насоса, оце, це найкращий, мабуть, варіант для от такого автономного опалення, коли немає мережі, це він тихо працює, він досить довговічний, бо в нього нема щиток, він дуже мало споживає електроенергії, йому не потрібен ніякий інвертор, просто, я ж кажу, на акумулятор накинули, відрізати оцей розйом наш, він нужний, клеми на акумулятор накинули, і буде він у вас качати. Там в відео я це все показую, він у мене тиждень, вроді би, да, тиждень, і він його не розрядив, 100 амперний, навіть за тиждень. А якщо ви під'єднаєте якусь панельку, там мінімальну, хоча б тут, він буде підзаряджатися потрохи, потроху розряджатися, і вам, він вічно буде взагалі працювати. Так що, отаке теж можна зробити енергонезалежне опалення. Тепер світло, переходимо до світла. Що робити, коли нема світла? Бо світло це, мабуть, найосновніше після тепла в будинку. Да? Є отакі на Аліекспрес лампочки, о, вони там показуються як оці кемпінгові, бачите, крючочок такий на ветку, тут кнопочка така, ось ось основний режим, максимальний, ось мінімальний, ну, економ режим, що якщо хочете зберегти, щоб якомога довше, ось мігаюче, я не знаю, на що це мігатіння вони зробили, хіба що може, якщо там десь ви застрягли в лісі, там, СОС там подати якийсь сигнал, а можна вмикнути, щоб миготіло, да, ну таке побачать усі. О, фонарик отакий ще в мене є теж, бачите, він отак от світить, це основний його цей режим. О, може миготіть і може отак от теж поставили, все він світить. На столі теж зручно досить. Це все дуже дешеві речі, вони і те, і друге, $1.99, там є група товарів такі, не акції, акція, точніше сказати, коли все по $1.99, але треба брати три речі відразу. Тобто ви можете взяти фонарик, оцю лампочку, і ще там щось, що вам треба, там його багато на вибір всякого барахла, цього воно копійчане, це за $6 можна взяти три таких речі, а це 4, уявіть собі. О, так що раджу тільки на Аліекспресу таке барахлішко купляти, дешеве всяке, дрібниці отакі. О, насос я теж на Аліекспрес брав, інвертор, правда, я тут брав, хоча лучше, краще беріть інвертора на Алі, вони там набагато дешевше. Акумулятори на Алі вже ви не візьмете, навіть не питайтеся, і там можуть обдурити. Краще раджу, є такий сайт N-Con, англійськими, N велика, потім Con, це Голландія, здається, там самі акумулятори ці, і різного типу, 18650 і всякі-всякі-всякі є. От, типу той самий AliExpress акумуляторний тільки, о, тільки по, чисто по акумуляторам. О, ну от такі от речі необхідні, я б сказав, треба мати. О, ще, от таку хочу показати пилочку, теж я б її радив всім купити. Ну, наприклад, цей же план Б, да, коли ви переїхали в село, все в місті заглохло, все замерзло, нема нічого, вам треба десь нарізати дров. Бензину теж вряд чи буде, бо його розберуть для генераторів, аж мігом розберуть. А це акумуляторна пилочка така одноручна, єю може користуватися взагалі кожна людина. Це не треба тут ні сили фізичної, ні якогось уміння, там на кнопку нажав, заводить, нічого не треба, як бензинові. Ну, самі знаєте, зимою буває не так-то просто завести пилку. О, а тут просто нажав кнопочку, вона працює. Ну, тут ще треба одну нажати, якщо ви думаєте, чому вона не працює. Ось така шинка, її хватає на 10-сантиметрові дрова, такі різать, отак от. Навіть на 10, я й більше різав, чим 10, і таке різав, що страшно навіть і казати єю. От, і ви завжди можете єю нарізати собі дрова. Оцей акумулятор, до речі, беріть оцей, що більше, 4-амперний.
От, його на дуже багато хватає. Ну, оце цього одного заряду акумулятора, мені здається, вам на троє суток нарізати дров точно вистачить. Точно вистачить на троє суток нарізати. О, ну, для такої невеличкої хати чи для невеличкої сім'ї. Ну, а потім зарядити його, звісно, цього самого ж акумулятора з інвертором, там 220 раз зарядним в комплекті є, уткнули, зарядили, опять пішли різати. Я ж кажу, користуватися може кожен, навіть дитина, вона важить менше 2 кілограм, вона зручна, там тут однією рукою десь за щось держишся, другою нарізаєш, або на пояс її повішав, надівався, возика взяв і поїхав по дрова. Все, якщо у вас таке вже допекло, там такі умови вже стали екстремальні. Так що теж дуже корисна річ. От, і то теж я вам і раджу таку пилочку. Будете завжди з дровами. Не залишитесь без дров з цією пилочкою. Яким би ви не були, чи пенсіонером, чи хворою людиною, чи, ну, я ж кажу, велику пилку не кожен може тримати, не кожен може завести і користуватися, а цією може користуватися кожен. Кожен, буквально кожен. От, ну і от все, що я хотів сказати, да, про панельки. Ну, звісно, панелі сонячні. Мати краще більше, мати краще більше. Ну тут уже скільки у вас є грошей, ваша спроможність там яка фінансова, щоб оце все заряджати. Оце наша база, і її треба заряджати, оцю базу. Да? Звісно, чи бо все це працює от оцього, що я показав, всі ці речі і багато що інших буде працювати у вас від оцього акумулятора. Заряджати, я ж кажу, або від мережі. Ну, якщо вже не буде електроенергії зовсім і дуже довго, тоді сонячна тільки панель. Чим більше, тим лучше панель. Ну, вже стільки получиться у вас її купити, яку вже вийде. О, там на AliExpress є, до речі, непогані розкладушки, а такі розкладні панельки, ну, такі книжечкою, вони походні рахуються, вважаються, так розкладаються, так раз, і там, ну, я вважаю, непоганою. Тільки беріть чим якомога більшу. О, не ведіться на ті заявлені вати, там, що пишуть там така два елементи, вони 100 ват пишуть. Це неправда. Розраховуйте приблизно так. Зараз я вам скажу, як це рахувати. По площаді. Тільки по площаді. Ніякого дива не буває, і маленька панель більше, ніж вона може, не видасть. Якщо в неї там 16-17 КПД у полі, у моно до 20%, то це десь приблизно, ну вони всі ці розкладушки моно взагалі-то, о, то 200 Вт, це значить в найкращих умовах з 1 квадратного метра. 20%, да, КПД, 200 Вт в найкращих умовах. 200 Вт, звісно, ви не отримаєте взимку і навіть літку не отримаєте з 1 квадратного метра. Але 100, я думаю, легко можна отримати. 100 на 100 можете рахувати. От з такого виходьте, от з такої формули. 100 Вт квадратний метр. Тобто, якщо ваша розкладушка пів квадратного метра, можете на 50 Вт розраховувати. Пів квадратного метра. Якщо в два рази ще менше, там 0,25 метра квадратного, то це скільки? 25 Вт. Все дуже просто, бачите. І ніяк і не ведіться. Тобто, розкладушечку, оцю панельку, якомога більшу замовляйте, щоб у вас дійсно вистачило взимку хоч щось зарядити. О. Я вже не кажу про це, я не знаю навіть, чи зарядить та розкладушка цей акумулятор. Ну, якщо на сонці її так довгенько подержить, а ще краще ту велику панельку. Якусь там гнучку 100 ватну, або велику там 200-300 ватну. Бо, ну, хіба що розкладушку можна використовувати відразу, без оцього акумулятора, бо я щось сумніваю, що він зарядить та розкладушка, цей амперний акумулятор. В цій розкладушці там, до речі, є, дивіться, куча роз'ємів під всякі смартфони, телефони, і там є 19-вольтовий вихід, навіть і 12, і 5-вольтовий, от такі беріть, щоб вони були універсальні. Фу, ну от і все, що я хотів сказати. Замовляйте все, що ви хочете вже зараз. Не чекайте, поки почнуть вимикати електроенергію, бо будуть проблеми з доставкою, з цінами, з наявністю, бо їх розберуть, ну самі розумієте чого. От і все, що якщо якісь питання чи поради ще, ви можете, знаєте, там, щоб ще порадили б глядачам, що можна придбати, там якісь корисні речі, то пишіть в коментарях, що ви, може, придбали, це буде корисно моїм глядачам, і вам за це будуть вдячні. Ну все, всім до побачення. Якщо якісь питання виникають, у мене працює ще й безкоштовно, ой, не безкоштовно, консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі,
От, будуть там телефон, все, коли дзвонить. Так що, якщо по якійсь альтернативі є питання, дзвоніть, всім відповідаю, пишіть, дзвоніть, все, всім до побачення, всім найкращого.